класах порожні парти, а в шкільних коридорах не чути дитячого галасу. У ліцеї номер 12 відсутній навчально-виховний процес. Ліцеїсти освоюють шкільний матеріал вдома. Дистанційне навчання спричинене відсутністю опалення. Систему теплопостачання в цьому навчальному закладі не ремонтували понад 60 років. 65 років в цьому закладі освіти капітально не ремонтувалася система опалення. Ну, ви можете зрозуміти, що за ці 65 років ця система прийшла, відповідно, втратила свою функціональну спроможність. І тому, відповідно до проекту НЕФКО, який зайшов в цей заклад освіти, ми зараз акумульовуються відповідні матеріали, і з 1 листопада туди заходять дві бригади і будуть інтенсивно працювати. Під час минулорічного опалювального сезону пориви водогонів ставалися чи не щодня. Їх шкільні сантехніки ліквідовували вночі. Реконструкцію системи опалення в навчальному закладі запланували ще в червні. Однак через брак грошей монтажні роботи перенесли. Минулого тижня я особисто зустрічався з батьківською громадою даного освітнього закладу, були представники всіх голів батьківських комітетів, була непроста розмова, але ми прийшли до порозуміння. І це було спільне рішення департаменту освіти, керівник адміністрації школи, батьківської громади, для того, щоб цей період, поки будуть тривати ремонтні роботи за програмою НЕФКО, даний освітній заклад працював на дистанційній формі навчання. Тому, хто хотів, це були відкриті збори, міг піти, прийти на ці збори і поспілкуватися зі мною і загалом з адміністрацією школи. Тому ж прошу дуже зараз десь не спекулювати на цих моментах. Це було спільне рішення. І дуже хочу, щоб як найкоротший термін цей процес був завершено. Він постійно буде на контролі. Ремонтні роботи підрядники розпочнуть із підвального приміщення. Тут потрібно замінити сантехніку і змонтувати теплорозподільний пункт. А наразі для ліцеїстів запровадили дистанційку. Аналогічна ситуація і в 11-му ліцеї. Щоправда, тут перші 5 та 11 класи навчаються у звичному режимі, а 6 і 10 класники – дистанційно. Михайло Березень, Оксана Середюк, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.